Новий 2024 рік. 44-річний Анатолій Кобзар наряджає ялинку вдома у Севастополі. За 3 місяці його викрадуть російські ФСБівці, розповідає сестра. На мой день рождения его забрали. 5 марта, вот он меня еще с утра, с самого утра поздравил. Поехал он по работе в Бахчисарайский район. Ему подрезал белый микроавтобус. И как раз его остановили и заставили его выйти и пересесть. Те люди, которые живущие там рядом, они тоже это подтвердили. За словами Наталії, 6 березня той самий мікроавтобус під'їхав до будинку Анатолія. Російські силовики провели обшук. Они, получается, приехали утром, примерно там 9:30 утра, зачитали бумажку, что о подозрении. Супруги забрали документы его, забрали там какие-то или сим-карты. Сказали, что в течение там ближайшего времени свяжутся. Но никто никуда ни с кем не связался, как вот иголка в стоге сена. Пропал и все. Мама пишет именно туда, в учреждение, вот куда его, получается, забрали. Пишет туда письма. Но ответы приходят такие, что у нас его нету. За 2 тижні після зникнення автомобіль Анатолія знайшли в Бахчисарайському районі з розбитими вікнами. Керівник Кримсько-татарського ресурсного центру Ескандер Барієв, до якого сестра Кобзаря звернулася за допомогою, каже, що це свідчить про насильницьке викрадення людини. Ми поки що чітко не знаємо, скажімо, причину його насильницького зникнення. А ми більше вважаємо, що тут дійсно є політичні мотиви. Вони спочатку викрадають, вони починають катувати людину для того, щоб зібрати від неї ті показання, які їм потрібні. Сестра Анатолія каже, він, попри окупацію Криму, був проукраїнськи налаштованим. В машине у него был этот украинский флаг. Фамилия, в принципе, Кобзаря, но понятно, Кобзарь. Он всегда переживал за Украину, потому что вот эта вот война, очень плохо, это плохо для всех. Ескандер Барієв каже, вони попередньо знайшли місце, де росіяни утримують Анатолія. Інформації, у чому його звинувачують, немає. Наше джерело, як я вже спочатку сказав, попереднє поки що, але ми з'ясовуємо, надали інформацію, що, можливо, він знаходиться в Сімферопольському СІЗО. Вони цілеспрямовано зробили такі бокси, а там вони не реєструють їх, там вони тримають їх. Зараз Кримсько-татарський ресурсний центр збирає документи у справі Кобзаря і планує передати робочій групі ООН з питань насильницьких зникнень. ООН, Росія намагається дуже чітко триматися, дуже чітко намагається демонструвати, що вона там виконує всі і статут ООН і так далі. Навіть повертаючись до Анатолія, він зберіг український паспорт. І для нас він громадянин України, і ми маємо захищати його. Раніше рідні Анатолія намагалися знайти його без розголосу, безуспішно. Нині вся надія на публічність, каже сестра. Ксенія Вапельник, Богдан Стрілець, Суспільне новини, Крим.